люди. Ви вмієте спілкуватися не стільки з людьми. Метали з вами говорять. Залізо співає, нікель готовий кинутися в танок. І сьогодні, в День металурга, наш святковий настрій незвичайний і гарячий. А на цю сцену до вітального слова дозвольте запросити виконуючи обов'язки генерального директора товариства «Побузький перенікельний комбінат» Дениса Вікторовича Шевченка. Добрий вечір. Уважаемые гости и коллеги, в преддверии такого праздника, который уже по сложившейся многолетней традиции отмечается комбинатом и всем поселком, разрешите поздравить вас с профессиональным праздником, поздравить работников, а также членов ваших семей, потому что комбинат и поселок – это одно целое, неотъемлемая часть всего процесса, всего бизнеса. Силами нашего трудового коллектива мы преодолеваем все сложности, которые возникают и в производственном процессе, и в социальных темах. Сегодня в этом зале мы отмечаем, мы проводим торжественную часть нашего праздника. В субботу у нас состоится концерт с выступлениями популярных артистов, а также в завершении будет яркий салют. Еще раз с праздником и надеюсь, что вам понравится выступление художественных коллективов, а также вы оцените вклад всех людей, которые приложили труд, усилия к организации этого праздника. Еще раз с праздником, спасибо. До слів привітань з професійним святом на сцену запрошується український політик, депутат Верховної Ради України Максим Анатолійович Поляков. Побожє, добрий день! Поздравляю вас з наступаючим вашим професіональним праздником. Хочу поздравить в первую очередь металлургов, ветеранов металлургов, их семьи и ваш поселок Побужье. Потому что, как и сказал ваш руководитель, это одна единая семья, одно целое. Хочу сказать, что вы делаете громадный вклад в развитие экономики Украины. Вы своим трудом делаете так, чтобы у людей были пенсии, социальные выплаты и государство точно так же должно заботиться о вас. Вы наполняете бюджет, у вас приходят экспортные деньги, приходят в бюджет нашей страны. Я от себя хочу сказать, как народный депутат, приезжаю много, практически каждую неделю бываю в Побужье. И на сегодняшний день мы уже выполнили определенную программу. По медицине помогаем. Только вчера пришел очередной государственный транш на детский сад на замену окон 300 тысяч. Перед этим мы помогли детскими площадками. Также у нас большая программа по помощи дошкольной и послешкольной программы. Кроме того, если вы знаете, мы приобрели скорую помощь для Побужья. Также, когда обращались, мы помогли в том, что сегодня у вас уже функционирует милиция, работает и ездит. Кроме того, я считаю, что Побужье сможет намного больше реализовать возможности и как раз помочь тем людям, которые сегодня работают и живут в Побужье, это возможности создания вам вашей территориальной громады. Мы сделали экономический анализ,
Побужье может жить самодостаточно и быть одним из самых богатых громад на сегодняшний день в Украине. Поэтому я протягиваю руку Побужью. Я уверен, что мы совместно с вашим поселком, с вашим руководством, с руководством предприятия сможем сделать то, что вам будет комфортно жить в вашем поселке. С праздником вас! Шановні металурги, ваша праця важлива не лише для нашого селища, а для району та держави у цілому. Аби привітати та відмітити побужан-металургів, на нашому святі присутні представники Голованівської районної державної адміністрації. І до вітального слова я запрошую на сцену заступника голови райдержадміністрації Бугаєнко Ольгу Петрівну. Шановні металурги, шановні ветерани праці, всі жителі і всі гості сьогоднішнього свята. Дійсно, в цей чудовий літній день дуже приємно вітати таких мужніх, сильних, витривалих людей. Людей, які творять основний сектор економіки не лише нашого Голованівського району, не лише нашої Кіровоградської області, а всієї України. Дійсно, ви є основними платниками податків. Дійсно, всі кошти, які надходять до бюджету держави, на них утримуються заробітні плати, виплачуються і вчителям, і пенсії, і пенсіонерам, і підтримуємо ми наших воїнів АТО, і підтримуємо наших дітей. Я хочу побажати вам всім гарної, плідної праці. Я хочу подякувати керівництву підприємства Побужського феронікелевого комбінату за те, що в них такий гарний соціальний пакет допомоги, підтримки наших дітей, наших пенсіонерів, наших хворих людей і наших ветеранів праці. Ми дійсно дуже гарно співпрацюємо, ми дійсно дуже гарно підтримуємо один одного, ми розуміємо, що робимо одну загальну спільну справу на благо наших жителів, на благо наших людей. Ми б хотіли, щоб постійно в селищі Побузькому був дитячий сміх, щоб постійно вітали вас і зростали такі гарні чудові дітки, яких ми тільки що бачили на цій сцені. Ми хочемо, щоб у нас була одна з найкращих шкіл у селищі Побузькому, щоб вона була саме зроблена у системі новітнього освітнього простору. Ми хочемо мати гарні, сучасні, якісні дороги, і ми хочемо розвиватися разом з вами, спільно з вами. Це наша держава, це наше життя, це наша Україна, тому нам тут жити, нам тут працювати. Дай Боже, щоб ваше підприємство ще багато років працювало, майте гарні, достойні заробітні плати, будьте впевнені в тому, що добробут ваших родин забезпечений, що ваші родини мають все необхідне для життя, миру, здоров'я, достатку, благополуччя вам, вашим родинам. Особливо хочу низько вклонитись і подякувати ветеранам праці, тому що на підприємстві вже багато років працює дуже велика, дуже потужна когорта людей, команди, які професіонали і майстри своєї справи. І ті люди, які ставили на ноги це підприємство, які його будували, які стояли на початку і працювали, сьогодні виростили гарну, достойну зміну. Сьогодні маємо також гарних професійних людей, молодь маємо на комбінаті. Дуже багато створюється робочих місць. І ми вдячні за те, що третя частина селища Побузького, третя частина населення працюють на комбінаті. Дуже багато людей із Голованівського району, з інших населених пунктів працюють на комбінаті. А це є робочі місця, а це є впевненість у завтрашньому дні, і це є майбутнє. Успіхів вам, процвітання, добробуту і всього найкращого. Дозвольте мені, шановні присутні, я маю сьогодні честь, прошу вас привітати, хочу ваших працівників від імені голови Голованівської районної державної адміністрації Олега Дмитровича Голімбієвського, який вам передає всім вітання. І зараз він знаходиться в Києві, в кабінеті міністрів. Ми далі продовжуємо нам надходити фінансування через Державний фонд регіонального розвитку на будівництво тих соціальних об'єктів, які в нас розпочаті, на реконструкцію, ремонт і будівництво доріг, і Побузької школи в тому числі. Дозвольте мені
вручити почесну грамоту Голованівської районної державної адміністрації та Голованівської районної ради. Нагороджується Левіцька Лідія Григорівна. За багаторічну плідну працю, сумлінне виконання посадових обов'язків, вагомий внесок у розвиток комбінату та з нагоди професійного свята Дня Металурга. Почесною грамотою Голованівської районної державної адміністрації та Голованівської районної ради нагороджується Приходько Інна Анатоліївна, начальник відділу технічного контролю ТОВ «Побужський фермікеровий комбінат». Також на цю сцену запрошуємо голову Побузької селищної ради Сергія Павловича Слободінюка. Доброго вечора, шановні присутні, жителі нашого селища, гості, металурги. Дозвольте приєднатися до всіх привітань, які були сказані на вашу адресу і ще будуть сказані, тому що традиційно ми, відважні люди, не обмежуємося святкуванням Дня Металурга одним днем, будемо святкувати його ще декілька днів, тому привітання будуть лунати у вашу адресу ще довго-довго і довго. Хочеться разом з усіма привітаннями сказати дякую кожному із вас. Подякувати за те, що ви працюєте, як було сказано вже попередніми людьми, які вас вітали, ви працюєте на благо нашого селища, на благо нашого району, області і держави. Ви кожен з вас вносить свою частинку в розвиток нашого сьогодення. Хочу подякувати керівництву комбіната за постійну допомогу, підтримку нашого селища. Навіть в скрутні часи завжди є підтримка, є допомога. І це приємно як для нас, як органів місцевого самоврядування, всіх рангів, і для жителів нашого селища, і для соціальної сфери. Тому не буду затримувати, попереду ще дуже гарний концерт. Всіх вітаю з святом, мирного неба, рідної землі і довгих, щасливих років життя. Свято вас! Ось і настав той урочистий та хвилюючий момент. Тому для почесної місії проведення церемонії нагородження подяками та грамотами кращих працівників Побужського феронікельового комбінату я запрошую на цю сцену виконуючий обов'язки генерального директора ППК Дениса Вікторовича Шевченка та голову профспілкового комітету Олега Михайловича Фоміна. І в честь професіонального праздника Дня Металурга нагрудним знаком за заслуги награждаються Бриндуля Ніколай Твітрович, мастер зміни обшивкового цеха.
металлургического цеха. Дарвиша Анна Федоровна, оператор пульта управления обжигового цеха. Лаборатории.
ремонтнику металлургического цеха. Савчуку Юрію Ніколаєвичу, дробільщику обжигового цеха. Дробильщику обжигового цеха. Горлову Эдуарду Викторовичу, машинисту тепловоза железнодорожного цеха. Мы запрошуем у вас занять места в глядацкий зале.